Вони готові в вогонь і у воду. Сміливі та відважні, але водночас такі жіночні. Працівниці пожежно-рятувальних підрозділів Тернопільщини візьмуть участь у конкурсі краси «Красуня-рятівниця». З понад 90 жінок, які працюють у підрозділах області, на участь погодилась майже половина. В конкурсі беруть участь 38 учасниць. Світлини їх розміщені в соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці управління. Кожен бажаючий може зайти і проголосувати за ту світлину, яка їм сподобалась. Голосування триватиме до 1 вересня. Його учасники оберуть 12 красунь, фотографії яких згодом використовуватимуть у соціальній рекламі та при виготовленні сувенірної продукції. Нагородження проведуть під час святкування Дня рятівника 17 вересня. Конкурс проводять вперше, проте організатори сподіваються, не востаннє.